Валентина Авдієва є чемпіонкою світу з фітнес-бікіні. Це щось середнє між конкурсом краси і змаганнями з бодібілдингу. Фітнес-бікіністки повинні мати привабливу зовнішність і пропорційні форми, але без м'язового рельєфу. У змаганнях дівчата показують себе у відкритих купальниках на високих підборах. Судді оцінюють красу обличчя, стан шкіри і волосся, збалансований розвиток мускулатури, здатність спортсменки триматися граційно і впевнено. Фітнес-бікіні – це дуже модельний конкурс краси, але більш спортивного напрямку. Тобто дівчині потрібно бути стрункою, з невеличкими м'язами, підкачаними, але вона не повинна бути дуже худою або дуже мускулистою, тому що за це знімають бали. І також оцінюється загальний зовнішній вигляд і краса дівчини, і її харизма, і її вміння позувати на сцені. У фітнес-бікіні це треба повинні бути пропорції. Виска талія, округлі ягодичні м'язи, трошки плечей, спини і ніяких там, скажімо, що кажуть, занадто. Саме головне – це не приймати анаболічні стероїди, в першу чергу, оскільки цей конкурс – це більш як конкурс краси. В першу чергу оцінюють не фізичну форму, а подачу, зовнішній вигляд спортсменки і вже потім іде як спортивна форма. Саме Павло Якубович готував Валентину Авдієву до чемпіонату світу. Підготовка відбувалася швидкими темпами. Тренер навіть не очікував, що за відносно короткий термін вдасться досягти такого приголомшливого результату. Валентина зателефонувала мені за місяць до змагань. Валь, я навіть не знаю, чи ми встигнемо за такий короткий час. Я сам навіть не чекав, що вийде така форма в неї. Вона за 30 днів змінилась так, як у мене спортсменка змінювалася на протязі півроку. Це вже каже про те, що дані в неї дуже гарні. Павло Якубович постійно контролював і сам процес виступів на чемпіонаті. Він спав 5-6 днів. Ми з нею спілкувалися в онлайн-режимі в соцмережі. І в нас було там 5-7 годин різниці часових поясів в Таїланді, ж відрізняється. Вона просто прокидалася, а я до 4-ї години ранку чекав, коли вона там мені свою фізичну форму скине, щоб знати, там, що їй додати по харчуванню, що змінювати. Ключем до успіху Валентини Павло вважає впертість, сила волі. В першу чергу, оскільки в нас, крім того, що ми займаємося в залі, ще потрібно тримати строгу дієту. Крім цього, ще потрібно відпочивати. Це все в комплексі, дуже важко дотримуватися. Результат залежить також від дотримання правильного режиму та певного раціону харчування. Режим харчування, він потрібен бути дрібний, тобто 6-7 разів на день. В основному це або рис, макарони з твердих сортів, також це парена, варена риба, курине філе, також яйця та творог. Потрібно вираховувати калорійність, скільки потрібно з'їсти. Та тренування потрібно години тренування в залі, але щодня, тобто без вихідних. Спорт ніколи не був далеким для Валентини. Вона постійно чимось займалася. То волейболом, то баскетболом. До того ж, у школі фізкультура була її улюбленим предметом. Та ще й батьки-спортсмени. Проте захоплення Валентини фітнес-бікіні рідні сприйняли дещо за сторогою. Вначалі вони, звісно, спрашували, зачем воно тобі треба? Зачем ти ж так себе мучиш дієтами, тренуваннями? Ти ж так устаєш. Но мені це подобається, і спустя некоторое время вони мене почали підтримувати, особливо, коли приїжджає бабушка. И то, как она умеет готовить, и Дося, съешь это, я это съесть не могу. И ну, они вошли в мое положение, понимая, что это действительно серьезная, ответственная подготовка. И они меня в этом плане очень-очень поддерживали, и морально, и психологически. Постійною підтримкою для Валентини Авдієвої є її чоловік Олександр. Йому навіть доводиться йти на деякі жертви, аби доводити свою солідарність з дружиною. Коли підтримуєш кохану людину,
потрібно якби з нею бути солідарною і витримувати ту ж саму дієту, як і вона. Тобто єдине, якби, що було насправді найважче, це витримати мінімалізм в харчуванні, якому звик. Немає тортів, немає солодкого, і тому якби приходилося, ну, найбільш така концентрація уваги була на солодке. Олександр вірить у свою дружину і дуже радіє її успіхам. Після ретельного тренування і підготовки вже сумнівів не було. Європа була стартом, перше місце на Європі. Вже Україна, якби, це віра була 100%, але було здивування, коли все-таки вона взяла абсолютку, тобто, ну, абсолютний чемпіон по Україні. А вже світовий конкурс, це вже було випробування. Там віра то була, але там рівень найбільший, все-таки збір людей зі всього світу, це якби переживав. Коли дізнався, що вона здобула перемогу, дуже жалкую, що не поїхав сам, не було часу, не зміг виразитися по роботі. Ну, радості було дуже багато. Ні в якому випадку не можна опускати руки, допустимо, коли нет сили или что-то не получается. Это опять это же упорство, то есть быть упрямым во всем, идти до конца, до победного.